Всім бажаю здоров'я. Сьогодні 2 червня. В умовах воєнного стану Хмельницька атомна електростанція працює стабільно, виробляючи електричну енергію для потреб нашої країни згідно з диспетчерським графіком навантажень. Персонал знаходиться на робочих місцях, забезпечує ядерну та радіаційну безпеку. Персонал підготовчі роботи проводить щодо майбутніх ремонтних кампаній. Радіаційний стан на промайданчику, а також в зоні спостереження, не змінювався, знаходиться на природних рівнях. Екологічний та протипожежний стан також без змін, без зауважень. На промайданчику Хмельницької атомної електростанції продовжує свою роботу постійне представництво МАГАТЕ. Зауважень щодо критеріїв безпеки немає. Спочатку наступного тижня розпочне свою роботу спеціальна місія щодо покращення медичного забезпечення в містах-супутниках. Активну роботу будуть проводити підрозділи Хмельницької атомної електростанції щодо забезпечення, покращення медичних послуг. Персонал Хмельницької АЕС продовжує активну роботу в частині допомоги Збройним силам України, нашим захисникам. На тиждень, що минув, були передані 2 автомобілі, 3 квадрокоптери, 4 тепловізори, 1 далекомір. Також нашою групою спілки молоді були передані 500 продуктових наборів для жителів України, які тимчасово переселені в Антоніни та В'язяслав. Я щиро дякую всім, хто приймає активну участь в допомозі Збройним силам, нашим українцям, які того потребують. Наближаємо перемогу. Перемога буде за Україною. Слава Україні!